Президент Володимир Зеленський, який має намір розробити свій проект судової реформи, створив комісію з питань правової реформи замість Ради з питань судової реформи та Конституційної комісії. Її свого часу утворив попередник Зеленського Петро Порошенко. Про це йдеться в указі гарантів від 21 червня. Згідно з документом, комісія створена як консультативно-дорадчий орган при президентові. Головним завданням є сприяння розвитку правової системи України на основі конституційних принципів верховенства права, пріоритетності прав і свобод людини і громадянина з урахуванням міжнародних зобов'язань України.